І так, люди, сьогодні хочу, брати та сестри, сьогодні хочу проповідувати на таку тему. Сьогодні Різдво Христово, Різдвяний мир. Різдвяний мир. Я розкажу вам одну таку історію, я не знаю особисто, я не впевнений, що це є правда, а можливо не є правда або правда, я не знаю точно, але мені дуже подобається ця історія. Це було під час Першої світової війни. Майже такі обставини, в яких зараз ми перебуваємо. І там було Різдво. Якщо ви не знаєте, Перша світова війна – це була дуже, дуже кривава війна, тому що дуже багато людей загинули. Тоді ще не було цієї Женевської конвенції, ніхто не... Там полонених вбивали, там ще ніхто не казав... Там був хлорпікрін, там були дуже-дуже... Там не було протигазів. Протигазів не було, і люди дуже вмирали, багато людей вмирало. Там, по-перше, з'явилась така штука, яка зветься окопна хвороба. Окопна хвороба – це коли в людині заживо гниють ноги, кінцівки, пальці відпадають, там, все таке інше. Тобто це була дуже кривава війна, і там було Різдво. Хто не знає, ця війна, вона не скінчилась перемогою, вона скінчилась Версальським миром, коли змусили Германію, це історія, змусили Германію підписати цей договір. Але була така цікава історія, кажуть, що було Різдво, це було напереддень, наприкінці майже цієї війни було Різдво, і під час Різдва або під час деяких особливих дат було перемир'я, таке тимчасове перемир'я на декілька годин, можливо, або на день, на два. І було перемир'я. І там стояли супротивники, вони стояли один окоп від одного, десь там біля менш ніж 100 метрів було. І коли Різдво було, люди, які сиділи у окопах, і в них було що їсти, вони спитали, інколи перемовлялись так з людьми, вони спитали, є чи у вас що їсти? У ворогів своїх. Ті сказали, ні, зараз нема. Вони кажуть, але це Різдво, ми маємо щось принести. Вони взяли те, що в них було, і вони пішли в окопи до тих людей, яких вони вбивали ще вчора. Позавчора, вчора, день до позавчора. Вони вбивали цих людей. Вони взяли їжу, вони сказали, ми маємо піти. Тому що Різдво – це таке особлива дата, особливе свято у історії людства, що ми не можемо. Вони сказали, ми не можемо. Навіть вбиття, навіть вбивство тих ворогів, які нас вбивають, це неможливо. І вони пішли, і хтось каже, що після цього почався процес мирних переговорів, який скінчився цим Версальським договором. Але... Ще раз кажу, я не знаю, наскільки це правда чи ні, але мені дуже подобається ця історія, тому що Біблія нам каже, що у Христі Ісусі, Він, дивіться, примирив весь світ з собою. Тобто війна, ви знаєте, що завжди ведеться війна між світлом та темрявою. І, на жаль, більшість з нас, коли ми народжуємось, через Адама та Єву ми народжуємось у гріховній своїй подобі. Ми народжуємось, перебуваючи у гріховному стані. І ця боротьба, вона завжди ведеться десь посередині серця кожного з нас. Десь посередині кожного з нас ми завжди вагаємось між світлом та темрявою, між темрявою та світлом. Хто розуміє, про що я кажу? Розумієте? І Біблія каже, що у Христі Ісусі, у цьому новонародженому младенці, Він примирив. Саме тому сьогодні я хочу поговорити з вами про цей мир, який став нам, який Бог дав нам у Христі Ісусі, у особі Ісуса Христа. І знаєте, якщо ми кажемо про Різдво, коли ми кажемо про Різдво, скажу вам так, Різдво – це завжди подарунки. Хтось отримав вже свій подарунок, чи ні ще? Завтра буде, так? Да? Або хтось вже отримав, можливо, хтось ще отримує. Наш Артурчик, він чекає на подарунок. Подарунок є, але він чекає, він дуже чекає на подарунок. Я теж чекаю на свій подарунок. Я понял, лучший мой подарочек – это ты. Дважди, да? Я зрозумів. Але хтось чекає на подарунок на Різдво? В нас сьогодні є для вас подарунки, тому ще раз кажу, залишайтесь до кінця. Але, друзі, є подарунки. А хто знає, який найкращий подарунок? Я скажу вам так, багато хто цього року на день народження замовляв собі найголовніший подарунок, який нехай буде мир. Хто казав це? Можна те, але найбільше я хочу мира. Саме тому я хочу сказати сьогодні, друзі, саме тому це є тема сьогоднішньої проповіді на Різдво – Різдвяний мир. Я хочу вам прочитати, друзі, одне місце з Писання. Це Євангелія від Луки, 2 розділ, з 9 по 14 вірші. Не стихи, а вірші. Я вже, бачите, моя українська дедалі. Вірші, так. Вибачайте, тут же я не... Опа! А в мене є підказка. В мене є тут записано. Аж ось, янгол Господній з'явився коло них І слава Господня осяяла їх. Це про пастухів. Угу. Осяяли їх. І вони перестрашились страхом великим. Та янгол промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Друзі, людям усім – це для кого? І для мене теж. Людям усім, навіть для тебе, Андрій Сисоєв, навіть для тебе, людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, щоб Бога хвалили і казали. Дивіться, цей 14-й вірш. Слава Богу на висоті і на землі і у людях добра воля. Дивіться, Бог точно знає. Знаєте, найкращий подарунок, я вже казав, на день народження або на якесь свято, найкращий подарунок – це те, який є насправді найкращим, найбажанішим. І знаєте, Бог, він начебто знав, що ми будемо з вами відчувати у цей час, що люди відчували 100 років тому, 300, 500 років тому. Дивіться, у кожне покоління люди завжди найбажанішим дарунком для кожної людини є саме мир. І саме тому Бог, коли він подарував Ісуса Христа, в особі Ісуса Христа, це був подарунок, який ніс в собі ці дві речі – мир і благоволю. Мир та благоволя. Тобто, що Бог сказав? Він сказав: я даю вам мир, я передаю той дарунок, або те, чого ви потребуєте. Я даю вам цей мир. Скажіть мені, кому подобається, коли в вашому серці є мир, в вашому житті є мир, в вашій сім'ї є мир, в ваших відносинах з оточуючими людьми є мир? Кому подобається цей стан? Ми бажаємо його, ми потребуємо цей стан, ми молимось навіть про це. І я хочу сказати сьогодні, якщо Бог сказав, що я даю вам мир, я хочу вам сказати, цей подарунок, він залишається і по цей час. По цей час цей подарунок Бога для людства, він залишається. Але чи ми дійсно розуміємо, про що ми читаємо? Коли тут написано, ще раз, можна 14-й вірш цей, будь ласка. Слава Богу на висоті і на землі мир. Коли ми читаємо про цей мир, я назвав його, сьогодні це тема проповіді, різдвяний мир, тому що це було на Різдво сказано, тому це різдвяний мир. Коли Бог сказав цей мир, чи розуміємо ми насправді, про що йдеться мова? Зараз я спробую нам з вами пояснити. Ми будемо про це сьогодні з вами говорити. Я хочу, друзі, сказати вам зачитати одне місце з Писання. Послання до Філипп'ян, 4 розділ, 7 вірш. Філипп'ян, до Філипп'ян. І тут написано, і, читайте, мир який? Мир Божий, що вищий від усякого розуму. Тобто, у кожного з нас з вами є уявлення про те, що є для нас мир. Що є для нас мир. Пам'ятаєте цю пісеньку? «Нічого більше не надо, тільки милий був би рядом». А потім ми кажемо: Господи, вбий, забери його від мене. І Бог не розуміє, що йому треба. Що цій людині треба? Хочу, щоб милий був поруч, а тепер забери його, бачити його не можу. Що насправді ти хочеш? А він забрав його, ой, Боже, дай мені його. Дав знову, бачити тебе не можу вже. Ми дуже такі, знаєте, ми дуже непрості люди, непостійні. Ми такі непостійні. І дивіться, тут Бог і каже: і мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Ви знаєте, я сьогодні хочу сказати вам, що мир, про який говорить Бог, різдвяний мир, це є Божий мир. Божий мир. У Бога є мир і його розуміння миру. І я хочу сьогодні спробувати нам пояснити, про який саме мир каже Бог, коли він сказав, що на землі мир і у людях благоволя. Дивіться. Божий мир, він складається з трьох частин, або є три складові цього миру. Тобто без одної з цих складових цей мир не є мир. Тобто цей мир, ми не можемо сказати, що він Божий. І ці три складові, вони дуже-дуже прості, але дуже корисні. І я дуже рекомендую кожному з вас запам'ятати ці три складові. І ще раз кажу, навіть без однієї з цих складовів цей мир не є Божий мир. Тобто він не такий оригінальний, якісний, класний, яким його вподобав Бог, який він передав нам. Перша частина або перша складова цього миру – це мир людини з Богом. Мир людини з Богом. Друга складова – це мир людини з самим собою. І третя складова – це мир людини з оточуючими. Тобто, дивіться, коли в тебе є мир, який приходить від Бога, в тебе є мир, який в тобі, і, звичайно, якщо в тебе є в своєму серці є мир, чим ти ділишся з іншими людьми? Поділяєш що? Теж мир. Тобто, в тебе є мир з оточуючими людьми. Але я хочу з вами пояснити сьогодні, що саме це означає. Я знаю, що люди, які пройшли реабілітацію, центр реабілітації, вони дуже... правильно сказав. Я знаю, що я правильно сказав, і я знаю, що ви правильно вивчали. Але чи ви завжди розумієте, про що йдеться мова? Навіть тих, хто є у реп-центрі. Давайте зараз ми з вами всі поспілкуємось на це. Що таке мир з Богом? Дивіться. Будь-що у цьому житті має своє джерело походження. Тобто воно має виток. Знаєте, мені дуже подобається українське слово «виток». Хто знає, що таке «виток»? Тобто, звідки воно починається, розумієте? Все звідкись починається. Все звідкись починається. Наприклад, якщо, вибачте мене, але я наведу такий приклад, він, можливо, не буде дуже приємний найпрекраснішій частині нашої церкви сьогодні, але, друзі, але він дуже дієвий. Дивіться, ви колись чули, як жінка каже, якщо б в мене було це, то я була б задоволена. Хто чув такі речі? А потім проходить 2-3 тижні, і вона каже, а якщо в мене було ще це, то було б ще краще. А потім проходить місяць, і вона каже, ну мені взагалі це не треба вже. Якщо в мене було це, то було б краще. Вони такі мінливі, да, жінки? Бувають, да, мінливі, як погода. Ми коли жили коли в Америці, ми жили в такому штаті, там казали так, якщо тобі не подобається погода у штаті Вашингтон, почекай 5 хвилин, вона тобі сподобається. Бо кожні 5 хвилин вона змінюється. Так само у деяких людей. Ви знаєте, нас завжди щось змінюється. Що це означає? Про що це говорить? Дивіться, це говорить про те, що виток або джерело нашого миру, воно не є стабільне, воно не є оригінальне, воно не є... Воно є мінливе, воно не є правильне. Воно не є правильно. І чому ми кажемо про мир Божий? Коли ми кажемо про мир Божий, ми кажемо, що це, по-перше, це мир людини з Богом. Тому що, що це означає? Це означає, що коли я приймаю Христа своїм Господом і Спасителем, цим самим я не тільки просто приймаю Його у молитві, ні. Цим самим я приймаю, що Він є джерелом мого життя з цього моменту. Знаєте, Багато людей вірять у Ісуса Христа. Навіть якщо я спитаю, хто з вас вірить в Ісуса Христа, всі підіймуть руку. Але знаєте, є такий фільм, мені дуже подобається, в ньому знімався, на жаль, вже померлий актор Хіт Леджер такий. І він помер, до речі, від наркотиків. Така от сумна штука. Фільм називається «Історія рицаря». Хтось бачив цей фільм? Дуже такий, такий класний фільм, веселий, такий смішний. Але знаєте, там є одне таке, я пам'ятаю один такий момент. В одному моменті вони сиділи там десь, як завжди, випивають, і один каже, Ісус Христос ірландець. Чому? Тому що він ірландець. І знаєте, кожна людина, кожна нація, вона намагається зробити Ісуса Христа схожим на себе. Знаєте чому? Тому що так простіше. Тому що тобі не треба змінюватись. Христос який? Такий, як я. Він мене розуміє, він мене підтримує, він завжди... Ви знаєте, Христос приймає мене таким, який я є. Знаєте, що стоїть за цими словами? За цими словами стає така думка. Мені не треба змінюватись. Нехай Бог змінюється, якщо йому треба. І знаєте, що це означає? Це означає, що насправді ми робимо не Бога своїм джерелом, а ми маємо себе самих за своє джерело. І знаєте, у деяких людей гроші є джерелом, у деяких людей їхня сім'я – це є джерело, у деяких людей, у деяких мамок є діти – це моє джерело, діти – це моє все, я за дітей можу і вбити. Серйозно? Серйозно? А якщо тебе хтось вб'є за своїх дітей? А це не можна так робити, це є великий гріх. А тобто те, що ти їх можеш вбити за своїх дітей когось, не ножем, ні, не пульнути словами інколи, відношенням. Я з тобою більше не спілкуюсь. Ти образив моїх дітей. Серйозно? Тобто це означає, що твої діти є твоїм джерелом. А що є мир з Богом? Витоком або джерелом миру з Богом є сам Бог. Тобто я приймаю не тільки думку, а я приймаю той факт, що Ісус Христос або Бог, Він є основою мого життя, Він є фундаментом, Він є всім у всьому в моєму житті. Як відокремити або як визначити для себе, що є твоє джерело життя? Це дуже просто. Бачите, є деякі люди, вони кажуть, якщо я втрачу його все, я втратив все своє життя. Він є моє життя, бо вона є моє життя. Серйозно? Знаєте, інколи Бог може пошуткувати. І Він скаже, давай визначимо, що є основою твого життя. Коли ми кажемо мир з Богом – це є, ще раз кажу, це є прийняти, що тільки Він є основа мого життя. Знаєте, я наведу вам такий приклад з нашої сім'ї. Коли я молився, по-перше, ніж я зробив пропозицію моїй майбутній дружині тоді, я молився, і знаєте, для мене дуже важливою ознакою того, що це саме була Божа воля, була одна річ, про яку я молився. Я ще хто не одружений, є у нас такі? Якщо ви не одружені, прислухайтесь до цієї ідеї. Ця ідея вам дуже стане у нагоді, дуже буде корисна. Я завжди молився, я знаю, що моя дружина, потім ми з нею спілкувалися, і вона сказала, що вона теж про це молилась. Я сказав, я хочу, щоб моя дружина, я любив її менше, ніж я люблю Бога. І щоб вона любила мене менше, ніж вона любить Бога. Хтось скаже, що ти маєш на увазі? Я хочу, щоб вона любила мене всім своїм серцем, а я не хочу. Знаєте чому? Якщо вона буде кохати мене, любити мене всім своїм серцем, є така небезпека, що одного разу, коли мені щось забажається, я можу спробувати змусити її, дивіться, робити те, чого Бог не казав їй робити, або Бог не хоче, щоб вона робила. І якщо вона буде любити мене більш за все, більш за своє життя і більш за Бога, знаєте, що вона може зробити? Вона може зробити те, що я їй попрошу. І тоді і я, і вона, і наша сім'я, ми втратимо мир. Знаєте, і деякі жінки, вони роблять, їм кажуть, навіщо ти це зробив? Вони кажуть, ну що я могла зробити? Чоловік сказав, ну хто ж я ж за чоловіком йду. Серйозно? Ні, ми маємо йти за Богом. Жінки, ви чуєте мене? Ми маємо йти за ким? Але чоловік, якого я люблю більш за все, він сказав мені, знаєте, десь я вже чув. Дружина, яку ти мені дав, сказала мені їсти, я з'їв. А як до того, що Бог сказав тобі не їсти? Бачите, це один з індикаторів, як зрозуміти, що Бог не є твоїм джерелом. І знаєте, є багато сьогодні християн, які насправді вони не мають мир з Богом. Вони кажуть, вони гадають, вони думають, їм здається, що вони мають мир з Богом, але вони не мають мира з Богом. Знаєте чому? Тому що вони роблять будь-що фундаментом свого життя, окрім Бога. Завжди питаю людей, ви боїтеся смерті? Да. Так. А чому? Смерть – це є шлях, або це є стежка, це є двері до Бога. Ми зустрічаємось, ми входимо в Його тронний зал. Ні. А чому? Так ти ж завжди кажеш, Боже, я хочу з тобою зустрітися. Бог каже, а що ти маєш на увазі? Тобто ти хочеш зі мною зустрітися? Да. Але давай десь через 3 століття. Каже, ні, я хочу з тобою зустрічатись кожного дня. Знаєте, деякі християни є, можливо, це навіть стосується вас, можливо, це є пророче слово для когось сьогодні. Я скажу вам так, є деякі християни, які ви перестали відчувати Бога і Його присутність. Знаєте чому? Тому що Бог є ревний. І Він завжди розуміє, якщо ви любите щось більше, ніж Нього, Він каже, окей, спробуй без мене. Хтось каже, а ні, Бог так не може робити. Він робить саме тому, що Він вас любить. І Він робить це, щоб ви зрозуміли, що без Нього ви нічого не можете. Тому перша складова миру Божого, різдвяного миру – це мир людини з Богом. Друга складова. Що таке друга складова? Це мир з самим собою. Дивіться, у багатьох християн ця проблема, вона присутня в житті. Давайте зараз спробуємо пояснити. Що є мир з самим собою? Це коли я добровільно, у покорі свого серця, я згоджуюсь з тим, що не я правий, а Бог правий. Тобто, його цінності є вищі за мої цінності. Його бачення цього життя є правильнішим за моє бачення мого життя і всього світу, і так далі, і так далі. Тобто, у покорі серця, добровільно я погоджуюсь. І це приносить моє серце мир. Той самий момент, коли ми погоджуємось з Богом, друзі, в наше серце приходить Божий мир. Знаєте, коли християни втрачають цей мир? Коли вони намагаються Бога переконати в тому, що їхнє бачення світу і життя є правильнішим за його. Той самий момент ми кажемо, ми починаємо танок. Опа, Господи, ти ж не бачиш нічого. Він все бачить, він все знає. Йому не треба чути навіть молитви, він знає. Біблія каже, що навіть перш ніж ти молишся. Знаєте, я для деяких буваю не дуже такий, як удобний буде. Незручний пастор. Знаєте чому? Я речі називаю своїми іменами. Я незручний пастор. Доходить людина, я кажу, що, блудник? Ви не розумієте, в нас любов. Я говорю, ні, у вас блуд, а не любов. Так, що, я говорю, що? Отак. Говорю, Бог ненавидить те, що ти робиш. Бог благословляє. Я говорю, Бог не може благословляти те, що він давно вже прокляв. Ніколи Бог, дивіться, ніколи Бог, ні для кого, ніколи, ніяк, ні при якої, хоч отак ви станцюєте там перед ним. Хоч ви знаєте гімн, і навіть забуті рядки гімна України, якщо ви їх пам'ятаєте, він нічого не буде робити поперек свого слова, поперек своєї істини. Тому мир з Богом в нашому серці, він знаходиться в той самий час або в той самий момент, коли ми добровільно в покорі серця погоджуємося з його цінностями. Коли ми чорне називаємо чорним, а біле називаємо білим. І ми відчуваємо мир. Хтось колись з вас сказав правду? Знаючи, що за цю правду вам буде... Хтось сказав правду? Було таке? А тепер в мене питання, а що ви відчували після цього? Мир. Знаєте чому? Тому що ви поставили в той самий момент, ви поставили істину вище своєї правди, і ви відчуваєте мир. А коли ми втрачаємо мир, коли ми намагаємось переубідити, переконати і себе, і Бога, і всіх оточуючих, що та ні, правда вона така. І в цей час Бог, який це все бачить, він каже, от ти шутник, от ти юморіст. Що ж ти робиш, людина? То там, а там пусто. Тому що в тебе немає вже миру в серці. І третє, дивіться, третя складова різдвяного миру – це мир з оточуючими людьми. Боже мой, скільки невіруючих людей, почитайте Фейсбук, скільки невіруючих людей пишуть завжди. Оточуй себе гарними людьми. Оточуй себе людьми, з якими тобі буде зручно. Оточуй себе людьми, які будуть тебе надихати. Оточуй себе людьми. Знаєте, що люди намагаються зробити? Вони намагаються здобути, дивіться, вони намагаються здобути мир з оточуючими, забуваючи, що мир з оточуючими – це є наслідок мира з Богом і мира з самим собою. Тобто, я дарую, або в мене є мир з оточуючими мене людьми, не тому, що вони гарні або добрі, ні, а тому, що в мене в серці є Бог. І тепер в мене в серці є мир і радість. Саме тому я дарую цей мир і радість людям. І навіть якщо ці люди достойні цього або недостойні, навіть якщо ці люди заслуговують або не заслуговують, навіть якщо ці люди раді мене бачити або не раді мене бачити, навіть якщо ця людина плює мені в обличчя, я радий бачити, бо в серці моєму є що? Мир. І він не залежить від оточуючих мене людей. Кого ми собі обираємо в друзі? Яких людей? Неудобних. Я вибираю все неудобные друзья. Тогда беріть мене в найкращі друзі свої. Бо я... Таких людей мало хто бере в друзі. Знаєте чому? Ми не любимо таких людей. Вони нам як скалка в нозі. Ми не хочемо їх мати. Тому що вони, дивіться, руйнують мій мир. Вони руйнують мій мир. Я так довго вистраювала цей мир. Я так довго обирала, я так довго санітизувала все моє оточення, убираючи або видаляючи звідти токсичних людей. А хто є токсична людина? Та людина, що каже те, що мені не подобається. Вона є токсична. Ви здивуєтесь, але багато є людей, якщо ви намагаєтесь бути християнином, багато людей вважають вас токсичними. Бо ви крейзі, ви ж не бухаєте за всіма. Навіть у Різдво святе свято. Ви токсична людина. Бо ви завжди кажете якісь речі. Всі кажуть, можна, а ви кажете, не можна. Всі кажуть, окей, а ви кажете, не окей. З тобою якось складно стало. Ти як до Бога прийшов, що з тобою складно стало, Віталік. То нормально було, був такий, як всі. А тепер щось ні. І ви відчуваєте, що ви втрачаєте цей мир. Ні, ви не втрачаєте мир. Ви починаєте цей мир тільки. Мир з оточуючими людьми. Ще раз, мир з Богом, мир з самим собою, мир з оточуючими людьми. Давайте ще раз повернемось Філип'янам, послання до Філип'ян, 4 розділ, 7 вірш. Давайте ще раз його прочитаємо. Ще раз прочтіть, будь ласка, зі мною. І мир Божий, давайте ще раз вам прочту. І мир Божий, що вищий від усякого розуму. Тобто той мир, коли Бог є джерело або виток твого життя, коли в тебе є в покорі серця, ти погоджуєшся з тим, що каже Бог, і що те, що Він каже, це є правда, і тільки це. І коли ти будуєш свій мир з оточуючими людьми, відносини з оточуючими тебе людьми, ти будуєш, виходячи з цього мира Божого, Бог каже, що цей мир, він є вищий від розуму. Дивіться, тепер, коли наступного разу ви хочете скопіювати і себе на стіні в Фейсбуці повісити, що не варто перепливати через море завдяки людей, які не перешагнули через калюжу завдяки тебе, ви собі спитайте, ти що ти маєш на увазі? Бо мир Божий, Ісус Христос пішов на хрест, коли кожен з нас ще був, ще раз голосніше, ким? А чимсь він не сказав, а навіщо мені за цього Льошу помирати? А чому він так не сказав? А чому він не сказав, що це токсична людина, яка сидить у тюрмі? Навіщо він мені треба в сім'ї Божій? Кого Бог приймає в свою сім'ю? Кого? А чому це? А знаєте чому? Тому що в нього в серці є мир. І він не втрачає цей мир, коли приходять люди, які цього не гідні. Він не обирає. Саме тому він каже, бідний, багатий прийшов, сади їх поруч. І якщо бідний не може відчувати себе впевнено поруч з багатим, в нього проблема. Якщо багатий не може сидіти поруч з бідним, в нього теж проблема. Тому що діти Божі, вони багаті у Христі, так? Чи ні? Тому цей мир Божий, ще раз кажу, різдвяний мир, той мир, який приніс, та радісна звістка, яку приніс ангел Божий, ця радісна звістка, радісна звістка була про цей мир, різдвяний мир, Божий мир. Що є запорукою цього миру? Давайте я вам зараз прочитаю. Є 4 речі, які гарантують вам цей мир. Не просто гарантують, вони є запорукою цього миру. Тобто ти можеш зберігати цей мир Божий в своєму серці тільки тоді, коли в тебе є ці 4 речі. Давайте перше місце Біблії я прочитаю вам. Євангелія від Луки, 22 розділ, 42 вірш. Луки, 22, 42. Благаючи, Отче, якщо волієш, тобто якщо є твоя воля, пронеси мимо мене цю чашу. Та проте не моя, а твоя, нехай станеться воля. Перше, друзі, покора серця як основа життя з Богом. Якщо немає покори в серці, в тебе немає життя з Богом. Воно неможливе. Дивіться, ще раз кажу. Але я вірю в Бога, але я йому молюсь, але я йому співаю, але я в нього вірю, але я читаю Біблію інколи. Фонарь. Безполізно. Воно так не працює. Знаєте чому? То можна ще раз? Ще раз, можна це місце з Писання? Тут написано ще раз. Отче, якщо ти волієш, пронеси чашу мимо мене. Знаєте, що таке мимо? Тобто, так, щоб не чіпати мого серця. Не чіпати, не торкатись мене. Дивіться, багато християн саме про це вони і моляться. Вони кажуть, Боже, а можна так, щоб були зміни, а щоб мені не змінюватись? Вони очікують змін, які пройдуть мимо або повз їхнього життя. Повз потреби змінюватись. Так не має бути, такого не буває. Ти не можеш стати сильнішим. Дивіться, ти не можеш стати найсильнішою людиною планети, вбивши для цього всіх сильних людей. Ми намагаємося це зробити. Ми кажемо, ми хочемо бути найрозумнішими, найкрасивішими. Пам'ятаєте? Свет мой зеркальце, скажи, да всю правду расскажи. Хто на світі всіх умніє, всіх красивіє і біліє? Саме так зараз намагаються зробити росіяни. Вони кажуть, а це що, ви хочете жити краще, ніж ми? Це не порядок. Це щось не те. Ми зробимо так, щоб ви жили так, щоб ви сказали, ой, давайте жити, як вони. Не хочемо ми так жити. І це не політична пропаганда, друзі, це реальність життя. Реальність життя, ще раз, ми не можемо, дивіться, пронеси мимо мене цю чашу. Що це за чаша? Це смерть, тортури, це рвані рани, це кров, яка лється, це оці подихи, коли він висить на хресті, і дивіться, його грудна клітина, вона стискує його, він не може дихати, в нього наступає асфіксія, асфіксія легенів, він не може дихати, він дихає отак. Кислороду, воздуху не вистачає, повітря не вистачає для його життя. Його мозок, він починає поступово, він починає вмирати від нестачі кислороду, кисню. Нестача кисня, він починає помирати. І Ісус, коли він каже це, пронеси це мимо мене, цю чашу. І дивіться, що він каже, проте не моя, а нехай твоя стане воля. Перша умова цього миру, різдвяного миру, покора твого серця. Добровільно згодитись, сказати, Боже, я готовий. Я готовий. Я готовий приймати людей не такими, які вони є, а я готовий приймати їх і будь-якими. Я готовий приймати всіх цих людей. Знаєте, в нас є, ми працюємо з військовими, і в нас є одна людина. Тільки, мабуть, пастор Валя і пастор Ваня знають. Інколи, коли ця людина мені пише, я вже кажу, я його вб'ю. Я його вб'ю. Як в цьому фільмі було, пам'ятаєш? Боль. Жуткая боль. Я вже не можу, мене вже так тіпає. І знаєте, я пішов домолитись до Бога, Бог мені каже, а що ти хотів? Ти хотів служити тим, хто тебе любить? І ти, Господи, нехай він буде. І знаєте, коли приїжджаю до нього, я тебе люблю. Я тебе люблю. Дякую тобі, що ти нагадуєш мені, що я християнин. Дякую тобі, що ти нагадуєш мені, що в мене в серці є мир. Я вже забув, що він там є. Бо я вже забув. Кожному з нас нам потрібні такі люди, знаєте? Нам потрібні такі люди. Да. Люди, які... Ти дивишся на нього, він каже, май совість, май Бога в серці. А він каже, ти не розумієш. Я для того, щоб ти розумів, що ти маєш його або не маєш. Глибока мисль, да? Глибока думка, не доплюнеш. Це перша умова. Друга. Від Івана, Євангелія від Івана, 16 глава, 33 вірш. 16:33. Це я вам розповів, щоб ви мали... Дивіться, що написано? Мир у мені. Друга запорука мира Божого, різдвяного миру, дивіться, я так написав собі, де або що є початком твого миру? Ще раз наголошую, друзі, тільки Бог є початком миру, дійсного, справжнього, найсправжнісінького миру є тільки Бог. Він каже, це я вам розповів, щоб ми мали мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Він не каже, що у вас не буде страждання. Мир Божий, він не... Бог, коли він казав про свій мир, він не мав на увазі, що цей мир буде такий, знаєте, весь розовий, няшний. Клас, супер. Яке сьогодні було служіння, а як пастор витанцьовував, а як група прославлення співала, мені зайшло це. А що ти змінив в своєму серці, а навіщо? Так це ж є самоціль. Тобто він каже, мали мир в мені. Де або що є початком твого миру? Завжди розумій це, що початком, витоком, джерелом твого миру є і має бути тільки Бог. Тільки Бог. Пастор, знаєте, яка в мене дружина? Знаєте, який в мене чоловік? А кому яка різниця? Якщо твій чоловік є основою або витоком твого миру, джерелом твого миру, в тебе проблема. Причому проблема набагато глибша, ніж твій чоловік. Дивіться, давайте, бусічки, йдіть сюди, будь ласка. Зараз вам покажу. Все. Хто не знає, пастор Свєта називає його «Моя бусічка». Він називає «Моя бусічка». Він для неї і пироги готує, і що там, і тільки, і піцу готує, і плов готує. Все для неї. Бусічка стала, хочу кави. Бусічка, зараз буде кава. Дивіться, це не тому, що він поганий, це тому, що він її любить. Хто знає їх, ви знаєте, що вони люблять одне одного. Так? Правда? Правда. Але найбільшою твоєю проблемою, пастор Віталі, є вона. І найбільшою вашою проблемою є він. Тому що якщо він стане більш бусічкою, ніж Бог, все торба. Приплили. Знаєте чому? Тому що одного разу ця бусічка у омлет покладе чуть-чуть більше солі, ніж треба. І вже не така бусічка. Ви розумієте, це залежність. Коли ти залежний від гарної дружини, або коли ти залежний від гарного чоловіка. Це залежність, це не є мир. Саме тому люди змінюють, вони намагаються змінити. А, я одружимось, я його зміню. Ага. Щас. Кого ти зміниш? Ти кукухою уїдеш. Не розумію, скільки я з ним живу. Як можна таке терпіти? Як? А навіщо ти терпиш? А навіщо терпіти? Ти вже почни дякувати Богу за цю людину. Дивіться, вона нічим не должна тобі. Вона не винна тобі нічого. Так само, як і він не винен нічого. Ви розумієте? Сім'я, справжня сім'я – це сім'я, в якій ніхто нікому нічого не винен. Бо саме в той момент починається справжнє життя. То я маю приймати цю людину з радістю не тому, що вона робить мене щасливішою. Дивіться! Не тому, що вона робить мене щасливішою. Бо якщо вона робить мене щасливішою, завтра знайдеться будь-яка ще, яка ще тебе може зробити щасливішою. І тоді ти скажеш, та ні, що та бусічка вже не та. Я вибачаюсь, це приклад. Дивіться, це так працює. Хто любить Україну? Угу. А на які умови мирної згоди з Росією ви згодні? Серйозно? А якщо наш президент прийме? Я вже не люблю цю Україну. Я не хочу в такій країні жити. Серйозно? А ви знаєте, що треба любити? Тоді, коли гарно, і тоді, коли не дуже. Коли класно, і коли не класно. Ви в курсі, що треба любити? А ну як ви маєте любити? Бачите, а вона ще й росіянка. Дякую вам дуже, дякую. Давайте воздамо славу Богу за них. Третя. Євангелія від Івана, 14 глава, 27 вірш. Дивіться. Заставляю вам, тобто залишаю вам, що він залишає? Мир. Дивіться. Мир чий? Свій даю вам. Я даю вам мир. Не так, як дає світ. Бог каже, не так, як дає світ. Тобто Бог каже, він тут каже прямим текстом, він каже, я даю інший мир. І мій мир, він інший. Він відрізняється від миру, до якого ви звикли. Він інший. Третя, готовність йти самим своїм життям всупереч шляху всього світу, вузькою стежкою миру Божого. Пам'ятаєте, що Ісус сказав? Мій шлях який? Вузький, складний, непростий. Він каже, мало хто йде цим шляхом. Це шлях Божого миру. А що є шлях Божого миру, друзі? Це йти всупереч шляху всього світу. Багато людей, вони кажуть, знаєте, є таке вислів, треба йти проти течії. А що ти маєш на увазі йти проти течії? Коли всі йдуть так, я не йду. Коли всі йдуть в суботу на служіння, я не йду. Я приходжу туди в неділю, коли нікого нема. Бо я не такий, як всі. Я йду проти течії. Всі приходять на 11, а я прийду на 13:40. Я не такий, як всі. Я оригінальний. Не подделка. Нет, ты не оригинальный. Ты... Це ти. Дивні діла Божі, а інколи діла дітей його ще дивніші бувають. І четверта. Давайте ще раз відкриємо, будь ласка, знову повернемось. Євангелія від Луки, 2 розділ, з 10-го віршу. 10-й вірш. Ще раз. Та ангел промовив до них, не лякайтесь, бо я благовіщу вам радість. Підкресли собі, радість, яку... Хто любить радіти? Хто любить радіти? Нравиться радіти? Вам подобається радіти? А, клас, я люблю радіти. Саме тому я обираю пастора Ваню в себе в друзі. Да? Він посміхається. А він ще не тільки посміхається, інколи він ще каже правду теж. Опа! І вже не такий друг. Дивіться, тут написано, благовіщу вам, що? Радість велика. А може 14-й вірш тепер? 14-й. А 14-й написано, слава Богу в вишніх і на землі мир. Дивіться, коли Бог каже за свій мир, Він має на увазі четверта передумова або четверта умова того, щоб зберігати цей мир, перебувати в цьому мирі Божому, це радіти самому цьому миру. Хтось каже, а що ж радіти? Та подивіться, світла нема скільки? По 12 годин в день нема світла. Дивіться, люди стали злими. Дивіться, і це погано, і це погано. Бог сказав, чому радіти, скажіть мені. Він сказав радіти його миру, правда? Він не сказав радіти обставинам твого життя. Він сказав радій миру. Християни тут є? Хтось християни є? Бог сказав радій моєму миру. Він не сказав радій, тому що в тебе все круто. Ви знаєте, як визначити, що ти вмієш радіти Божому миру? Знаєте як? Дивіться, коли твій найкращий друг або, ні, найгірший друг купив себе BMW X5, а ти не можеш собі купити. От... Радійте, зрадуючи. І ти вже не розумієш, чи ти радієш, чи ти плачеш. Радіти ти не можеш, у тебе отут все перегортається, все. А зараз ми будемо вінчати раба Божого там кого там, Андрія, раба Божу Валентину. І сидить Валера такий. Радіє. А Оля сидить така. Ну ти закрив рот, отак. А в глазах тоска. Ти не можеш радіти, тому що в тебе вкрали мир. Вкрали в тебе мир. Тому що Аня вдягла сьогодні нову куртку. Тому що Віталі грає класно. Тому що у Таміра класна дружина і донька. Тому що пастор Ваня, борода красиво йде йому заразі. А мені ні. І ти вже не можеш жити, в тебе все погано, всередині в тебе все погано. Тому що твоя радість, вона витоком твоєї радості є не Бог та його мир. Радій тому, що мир Божий живе в твоєму серці, а ти живеш у мирі Божому. І класно, коли в когось щось є, а в тебе цього нема. Класно. Це не є погано. Це не є погано. Дивіться, я зачитаю вам в кінці. В народженні Христа Бог подарував цей самий мир всьому світу. Але сьогодні Бог дарує цей мир і тобі, і твоєму серці. Тобі треба лише мати сміливість і наважитися йти шляхом Божого миру. І знаєте, чому ми святкуємо кожного року Різдво Христове? Ми святкуємо, щоб нагадати собі, що мир Божий в тебе є. Дивіться, коли Христос народився? 2000 років тому, так? І Він сказав, що мир Божий прийшов. Тому, якщо в тебе сьогодні немає миру, це не є проблема відсутності миру. Це не є проблема, тому що в Бога нема цього миру. Це є проблема того, що тобі треба переставати бути унікальним і стати Божим. Стати Божим. Вже прийшов час стати Божим, люди. Що ще має трапитись, скажіть, що ще має трапитись у нашому житті, щоб ми вже зрозуміли собі, що радість і мир, вони приходять не від оточуючого нас світу, не від оточуючого. Знаєте, я недавно, не так давно, десь на днях, дивився одне відео, дівчина якась українська біженка з Європи, вона зняла відео, дуже коротке таке, але ви знаєте, воно мене так привело у ступор, отак скажу, я не знав, що робити. І вона там, знаєте, десь у Данії або Ірландії, вона знімає таке відео і каже: насолоджуйся кожного миттю свого життя. Життя, воно є класним. Які гарні дерева, які гарні пряники, які гарні все, які гарні люди. А потім, знаєте, хтось зробив таку компіляцію, і там військовий, який у окопі сидить, і дивиться на це відео. І знаєте, воно дещо так шкребе. Дивіться, не пряники і цей світ приносять мир, а коли в тебе в серці є Бог. І навіть коли це є мир Божий, навіть коли нічого в тебе нема, нічого не залишилось, ні флага, ні родини, але якщо в тебе є Божий мир, в тебе є весь світ. Так? Давайте зараз ми схилимо нашу голову і будемо молитись. Дорогий Небесний Батько, ми так вдячні Тобі, Боже, що там, у той день перед Різдвом Христа, перед Його народженням, Боже, Ти сказав ці найвеличніші слова в історії людства. Ти сказав, що Ти даєш мир Божий. Це дарунок, це подарунок. А подарунки ніколи ніхто не забирає назад. Ніхто не забирає даровані подарунки. Боже, Ти дав цей мир, і цей мир сьогодні, він доступний нам. Цей мир, який ми маємо в Тобі, який ми маємо в особі Ісуса Христа, і ми маємо завдяки Духу Святому, який живе тепер в нашому серці. Боже, це мир з Тобою, це мир з самим собою, і потім це мир з оточуючим мене світом. Я так вдячний Тобі, Боже, вдячний Тобі дуже за те, що цей мир зараз є. А якщо цього мира нема, Дух Святий, я молюсь Тебе, що після цієї проповіді, після цього слова, Боже, Духом Твоїм Святим, Ти прийшов у моє життя. Якщо мені потрібно для цього каятись, або каяття, дай мені це каяття, дай мені цю можливість, дай мені цю благодать, Боже, зрозуміти, що Твій мир, він вже є в моєму серці. І він прийшов туди разом з Ісусом Христом, і Його прощенням, Його всиновленням, Його новим життям, яке Він подарував мені. Дай мені насолоджуватись цим миром, дай мені радіти цьому миру, тому що я знаю, що тільки таким чином, Боже, Ти даєш свою перемогу для мене. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь.